Мною була подана заява, претензія, тобто до суду. Деякий час представники на декілька засідань ні міської ради, ні представники Калинівського ринку взагалі не з'являлися. Потім, вроді, якби вони почали ходити. Але останні засідання взагалі для мене, тобто досить цікаво проходили. Тобто судова справа розглядалася без мене, без присутності мого адвоката. Тобто, для прикладу, я сьогодні отримую повістку до суду, а вчора вже відбулося слухання. Тобто, таким чином вони мене не допускали до судової справи, і суддя прийняв рішення не на мою користь, а взагалі залишити цю справу без розгляду. Зараз я хочу так вкратці розказати, яким чином, да, все ж таки, мерія, вона впливає на суд. Ну, я вважаю, що вони просто купляють суд. Як це відбувається? Ну, от, до прикладу, рішення від 2014 року, 23.12, рішення виконавчого комітету. Це питання ви, по-моєму, задавали на звіті пана Каспрука, який він робив за рік, да, стосовно виділення квартири судді. Значить, ну, це питання, якби, чому я сьогодні зібрався? Тому що на це питання пан Каспрук, я не пам'ятаю, відповів. Насправді він все чітко пам'ятає. Чому? Тому що даний суддя, згідно цього рішення, отримає трикімнатну квартиру. Я собі навіть зробив таку, якби, сноску. Даний суддя – це Кіфлюк Володимир Федорович, суддя апеляційного суду міста Чернівці. В нього є майно в місті Вижниця. Він там прописаний, якби. Там він народився, я так розумію. 2.06.2014 року він отримує, значить, згідно цього рішення, він отримує трикімнатну квартиру на вулиці Рівненська, 10. Це, якби, всім не цікаво, всім доступна ця інформація. 7.07.2005 року рішення міської ради номер 764 даному судді надано земельну ділянку під будівництво загальною площею 7 га, тобто 7 соток. Значить, до сьогоднішнього дня, до 2014 року, ось на цій земельній ділянці, я прошу всім показати, сфотографувати, зараз побудований триповерховий будинок. І в 2014 році він знов отримує трикімнатну квартиру.